Давайте про приємне. Театр і абсурд. Да, театр абсурду. Да, театр абсурду. І ні, давайте про реальний театр. Да, у ці хвилини якраз національний... Бо ми можемо проспівати ще щось. Багато. Якраз у національної опереті відбувається святковий гала-концерт із нагоди відкриття нового театрального сезону. Ну і на події знаходиться наш культурний оглядач Микола Полосін. Отже, Микола, тобі вітання. Як проходить відкриття нового сезону та які прем'єри і новинки очікувати нам, глядачам? І чи працює буфет, Микола? Добрий вечір, Яніна. Добрий вечір, Василю. Ви мене випередили щодо буфету. Дійсно, він працює активно, все, що необхідно в ньому є. Також вже преса активно говорить про відкриття 87-го театрального сезону в Національній опереті. Щодо його початку, то дійсно зібралось багато охочих побачити першим гала-концерт, номери в якому увійдуть, власне, у національні прем'єри, а також у той, скажімо так, той лист, ту афішу, яку протягом сезону глядачі, кияни та гості столиці зможуть побачити. Власне, у планах Національної оперети України і прем'єри, і міжнародні проекти, і, до речі, нові солісти також в них будуть, ну і також мандрівки фестивалями України, вже дещо вони змогли показати, в тому числі на минулих вихідних в рамках святкування Андріївського узвозу. Які ще плани у Національної оперети України? Ми поговорили з командою величезною, вони поділили своїми амбітними та творчими планами на майбутнє. Ми свого часу заявили, що є театр широкого профілю, який буде займатися не тільки одним жанром оперетою, а пробувати досліджувати оперу, оперету, мюзикл, завозити сюди нові імена, нові мюзикли, нові назви, які, скажімо, вже давно знані в світі. Атмосфера творчого вулику панує, тобто одразу величезна роботи, багато проєктів, робота по дуже багатьом проєктам. А це і англійський проєкт у нас, британська музика, і по Моцарту ми вже почали підготовку, музика з кінофільмів. Цей концерт зараз до відкриття сезону, також поточний репертуар великий, це великі об'єми, і ми дуже, знаєте, з радістю, з запалом приступили до цієї роботи. Ну, чесно, я був дуже вражений тією палітрою кольорів та жанрів, яка була присутня і присутня зараз, бо гала-концерт ще триває. Це і опери, це і оперети, і також мюзикли. На музику відомих людей це Шуберт, це Моцарт, це Вебер і так далі, і так далі. Ну, власне, є що подивитись. Ну, і також вже перші відвідувачі сьогодні завітали на відкриття театрального сезону до Національної оперети України. Вони дійсно вражені тим, як підготувалась Національна оперета і поділилась із нами цим враженням. Давайте послухаємо. Перечуття свята, перечуття відкриття сезону, а це завжди фейерверк. Фейерверк музики, фейерверк мистецтва. Це Київ, це Київський національний театр оперети. Ви що? Трошки хвилювання є, бо я багатьох акторів знаю, і людей, які творці є, і трішечки таке відчуття, як казав Бодя Ступка, який також не раз любив цей театр, приходив вже. Кожен раз виходить на сцену, як вперше і в останнє. То в очікуванні такого чуда, і ми прийшли і в зал. Так наче, як не вперше, але не в останнє. На відкриття сезону, і потім будемо ще приходити. Ну і ви також, Яніна, Василь, дуже вас запрошую, як маєте часто до Національної оперети України, тим паче і міжнародні проекти також будуть сюди запрошені. Нові прем'єри, нові вистави, новий опера, балет, дож вальсу також обіцяють буде багато. Тому знайдіть час та зазирніть до Національної оперети України. 87-й сезон стартував. Микола, ми сьогодні можемо тільки встигнути на закриття буфету вже, що ви їдете після ефіру, а так в інші дні, то звісно.